Герой Брюса Вілліса зі стрічки Ред, Френк Мозес, не може спокійно піти на пенсію. Його пригод вистачило ще на один фільм – «Ред 2». За сюжетом Мозес збирає команду професійних найманців, з якими розшукує надсучасну зброю і, звісно, прагне врятувати світ. Дружні бойовики потрапляють до Лондона, Москви та Парижа. Як і в більшості подібних стрічок, у цій не обійшлося без стрілянини. У Мері Луїзи Паркер, яка зіграла подружку Мозеса Сару Рос, на цьому ґрунті виникли деякі проблеми. Виявляється, у мене алергія на порох. Під час знімання деяких сцен я безперервно пчихала. Тим часом Брюс Віллі заявив про свою алергію. А в мене алергія на мишей. Кілька мишей бігало по знімальному майданчику. Я чхав і відчував свербіж. Під час інтерв'ю, присвяченого «Ред 2», журналісти дізналися від актора й про його сімейні плани. Стосувалися вони нащадків. Як відомо, зірка має трьох доньок від Демі Мур і одну від нинішньої дружини Еммі Хемінг. Я не проти ще чотирьох доньок. Мені дуже подобається піклуватися про дітей. І хлопчика я хочу. Правда, я не маю досвіду їхнього виховання. У «Ред 2» також зіграли Кетрін Зета-Джонс, Ентоні Хопкінс, Хелен Міррен та ще низка зірок. Прем'єра картини в Україні відбудеться 1 серпня.